Протягом 1768-1774 років між Московською державою та Туреччиною розпочалася військова кампанія. Справа в тому, що дві ворогуючі країни не могли визнати право володіння територіями Північного Причорномор'я, Балкан, країн Близького Сходу та Середнього Сходу. У 1768-1774 роках у дію вступив мирний договір, так званий Куючук-Кайнаджирський. За умовами цього договору до Московії були приєднані землі між Дніпром та Південним Бугом. Також Московія отримала частину морського узбережжя зі фортецею у місті Керч. Здобула тим самим Московська держава вихід до Чорного моря. Тепер російські судна мали право вільного плавання по Чорному морі, а також проходу через протоки Босфор та Дарданелу. Натомість Кримське ханство отримало незалежність від Туреччини. Протягом 1787-1791 років в дію вступив ще один мирний договір – Яський. За цим договором Московська держава отримала ще й землі Південного Бугу, а також фортецю у місті Очаків. Кордони між Московською державою та Туреччиною відтепер проходили по Дністру. Туреччина ж визнала приєднання до Московії територій Криму та Кубані.